Я играла в такие игры, в которые мало кто из людей играл. Например? Я можу розповісти про те, що я робила останні кілька років. Олена Раста напевне знає, ким вона була у минулому житті. Вона любить експериментувати зі своєю свідомістю, але без наркотиків, складнішими шляхами. Вона впевнена, якщо дуже захотіти, можна і крізь стіни пройти. Вірить у те, що кожен із нас бавиться у свої ігри. Тобто, коли ти сам від початку до кінця придумуєш собі гру, і, як кажуть братки, відповідаєш за базар, да, очень немногие могут потянуть. Так сталося і тоді, коли Олена забрала документи з першого курсу філологічного факультету. У 17 років вона захопилася хіпі-культурою і вирішила проходити свої університети серед зухвалої та неординарної молоді з фенічками, довгим хайром та у драних джинсах. Какое-то время, когда ты в этом живешь, это офигенная школа, очень классная. Ты учишься ездить по всему миру, ты учишься в любом месте чувствовать себя как дома. Ты учишься общаться с самыми разными людьми, оставаясь самим собой. Ты учишься принимать себя таким, какой ты есть, и принимать других людей такими, какие они есть. Але настає час, коли отриманою свободою треба самостійно розпоряджатися. Більшість хіпарів не витримали все дозволення і повернулися до буденного встановленого за правилами життя. Пора юнацьких протестів минула. Колишні діти квітів утворювали нормальні сім'ї, знаходили нормальні роботи та облаштовували нормальні квартири. Олена Раста – хіппі форевер. На противагу багатьом соратникам, її сіробуденність не зламала. Коли тобі 15-16 років, коли ти бачиш таку життя, ужасаєшся і говориш, я буду жити інакше. Це класно, це здорово, це протест, але потім проходить якесь час, і що ти можеш зробити реально? Ти не хочеш так, окей, хорошо. Що ти на самом деле можеш і хочеш? Что у тебя есть противопоставить этому? Это очень важно, потому что на одном протесте не уедешь далеко. На розпечене вугілля Олена вперше стала для того, щоб показати приклад своєму другові Факіру, який боявся це зробити. Олена вирішила урізноманітнити шоу-програму друга і показала йому, як можна без проблем потанцювати на вуглинках. Якби не бажання допомогти другові, стверджує Раста, для неї все б закінчилося страшними опіками. Я прошла по углям для того, чтобы убедиться, что это возможно просто. Настав час і для іншої гри зі своїми випробуваннями. Олена вирішила організувати в Києві фестиваль «Хіппі». Абсолютно сама, без жодного фінансування, 8 днів фестивалю з безкоштовним входом і сотнями відвідувачів. Вона спала по 4 години на добу. Їй вдалося вмовити багатьох музикантів та артистів відпрацювати фестиваль на шару. Вона дуже хотіла, і у неї вийшло. Величезний культурний захід без державного фінансування та спонсорів. Це інтересно і здорово. Когда нету никаких политических лозунгов, когда нету никакой рекламы, когда никто не говорит, за это мы благодарны там тому-то и тому-то, когда люди просто чувствуют, что они могут делать себе праздник сами. Тоді на фестивалі Олена спробувала ще одну гру. Вона пройшлася по розбитому склу і навчилася ковтати вогонь. А все почалося з того, що друг Факір в останню мить відмовився від виступу на фестивалі. Довелося замінити друга самій, разом із старим добрим знайомим. Я начала сокрушаться, что не будет у меня программы. Этот человек говорит, тебе это действительно интересно? Ты это действительно хочешь? Давай вместе с тобой выступим. Я готов работать, но мне нужен вообще... То есть лучше, если мы это сделаем с тобой вместе. Спочатку ніякого болю не відчували через сплеск адреналіну та особливий стан свідомості, природний для таких тілесних вправ. Минут через 40, через полтора часа ты чувствуешь все эти стекла, которые тебе вошли в ступню. Дальше, там, если это происходит вечером, всю оставшуюся ночь ты вынимаешь иголкой ступни осколки. Потом утром просыпаешься и думаешь, ну что же я за маньяк, зачем мне это нужно? Ще одна гра, яку придумала собі Олена. Вона спробувала заробляти на своїх незвичайних вміннях гроші. Вона продавала власні дизайнерські штучки на Андріївському узвозі, прикрашала на замовлення квартири, вона навіть виступала у нічних клубах. Танцівниця на склі із вогнем у руках користувалася популярністю у київських розважальних закладах. Але одного разу чаша з вогняним спиртом перекинулася Расті на ноги. Олену із серйозними опіками забрали до лікарні. Вона довго пролежала вдома. Гра у комерцію закінчилася.
был хиппи, ездил автостопом, я ходила, я буквально совсем недавно вообще отрезала, у меня вся голова была в расточках, я поэтому Елена Раста. Вот, и мне это было классно, мне это было здорово. Я ходила по улице, на меня все оглядывались. А потом мне стало интересно ходить по улице, чтобы на меня все не оглядывались. В яку гру грає сьогоднішня Олена Раста, вона не розповість нікому. Свої відрізані разом з волоссям фенічки вона повісила у коридорі на згадку про одну із своїх вдалих ігор. Каже, що вони відпрацювали своє. Настав час вигадати щось інше. Я зараз хочу поіграти в нову гру. Я зараз хочу поіграти в гру «Чоловік за кадром». Я на самом деле достатньо умна тітка. Я хорошо пишу.